Или там грамотно подступились. Дистанции удары. Мяч катится надо. Как здорово тут едем, да? Я проснулся, что еще надо? Сразу решаем. Сейчас то же самое, как сейчас, только там позиция. Визначені ліпші гульці сьогоднішнього матчу. У складі футболістів дякують за підтримку спонсорів і партнерів. Акційне товариство «Білшина», «Славянка», «Эковер Про», транспортное предприятие «Білшина Транс».